танцюють матусі і татусі. А діти? А діти очікують батьків у роздягальні, допоки ті не натанцюються. І так тричі на тиждень. Спочатку репетиції дітей у ансамблі танцю «Весняночка», а потім до хореографічного станка стають їхні батьки. А навчає, надихає та мотивує і тих, і інших хореографка Валентина Мандзій. У нас багато наших батьків колись самі танцювали, і вони тепер привели до нас своїх діток. І у нас був якось концерт, і одна мама мені каже, от якби ми створили такий от з нас колектив. Я кажу, так приходьте. І вони зібралися, чоловік 20 прийшло. Зараз у нас половина колективу мам, які ніколи в житті не танцювали. Ми обговорили деяких татусів. Татусі у нас танцюють тільки колись танцювали. Поки що їх тільки три, але тим не менш вони у нас є, і ми ними дуже пишаємось. Усі заняття для матусь та татусів, каже керівниця, проходять за правилами хореографії. Спочатку працюють біля станка, вивчають основи класичного танцю, потім освоюють хореографічні елементи і зводять їх у танець. Для нас це такий, знаєте, своєрідний клуб за інтересами. Вони приходять, вони настільки, у них очі горять, після роботи стомлені, вони заходять в зал, але виходять надзвичайно щасливі. Подружжя Володимир та Марина Соколови є частинкою колективу «Молодички». Чоловік розповідає, що колись танцював, але потім була 10-річна перерва, а його дружина вперше спробувала себе у хореографічному мистецтві. У подружжя двоє синів – 20 та 9 років. Марина каже, що молодший поділяє захоплення батьків, він і сам танцює. А дорослий часом жартує і не розуміє, для чого їм це потрібно. Ми не набридаємо одне одному ніколи. Це навпаки, нас навіть зблизило, зробило більш дружніми, наші стосунки більш відкритими і позитивними. Виділяємо спеціально час ввечері на нашій репетиції, їдемо з великим задоволенням. Учасники колективу «Молодички» кажуть, що танець – це їхнє захоплення для душі. Мати двох дочок Лесі Стебло зізнається, що не наважувалась займатися танцями, хоча дуже того хотіла, але стримувала свої бажання. Лише під час карантину зробила перший крок. Я почала займатися танцями під час карантину, але це дуже було своєрідно, тому що це було онлайн-режим. Моя менша донька, яка займається у Веснянці вже декілька років, вона мене вчила, що мама, от так треба робити, так треба. Карантин теж якісь дав свої плюси, тому що відкрилися ті можливості, які колись були закриті для мене. Леся вважає, що якщо батьки займаються танцями, це є прикладом не тільки для їхніх дітей, але й для інших людей. Нічого неможливого немає. І немає різниці, чи тобі 5 років, чи тобі 15 років, чи тобі 25, чи 35 років. Якщо ти хочеш себе в чомусь спробувати, не потрібно цього боятися.